Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами я, Надія Янець, і програма «Така, як є». Є один прекрасний спосіб залишити спогад про незабутні моменти. Знаєте, який? Зробити фотокнигу. І, власне, про фотокнигу будемо говорити сьогодні із Світланою Лисюк, експертка, яка знає про це все, тому що займається такою маркетологічною складовою, власне, фотокниг. Так, Світлана, я вас вітаю! Доброго дня. Розповідайте, чим займаєтеся і як ви до цього прийшли? Я займаюся маркетингом і я дуже люблю свою роботу. Маркетингом я почала займатися так, ну, чисто випадково. Колись я почула такі одні дуже розумні слова Ірини Хакамади, що людина, яка себе не зайшла до 18 років, вона зазвичай не знайде себе і до 30. Але треба шукати, треба десь працювати, треба знайомитися з людьми, напрацьовувати контакти і досвід. І просто думати про те, що ти хочеш отримувати задоволення від своєї роботи. Так було і зі мною. У мене дві освіти. Перша освіта – педагогічна, я вчитель географії і біології. Друга освіта – економічна, менеджер організації. І вчителем я хотіла бути дуже сильно. Так просто склалися обставини, що, ну, що не вийшло мені бути вчителем, тому що я переїхала в інше місто, ну, були різні обставини. І я пішла вчитися ще в один університет, тому що цей час були бухгалтери, популярна професія. Я почала працювати спочатку економістом, потім був економіст, робота економіст з обов'язками бухгалтера і перейшла вже на бухгалтера. Але при, ніби здається, зовнішній благополучності життя все було добре. Я не любила свою роботу. Я її робила, я вміла виконувати, я розуміла відповідальність, бо бухгалтерія – це досить велика відповідальність. Але роботи я не любила і я не отримувала задоволення від життя. І в мене постійно в голові крутилася думка, як я маю знайти ту діяльність, яка мені подобається. Потім я пішла на роботу, потрапила на роботу на цукровий завод і після роботи бухгалтером я пішла працювати офіс-менеджером. Ну, офіс-менеджер на Радехівському цукрі – це не просто, як люди часом думають, хто такий офіс-менеджер. Це людина, яка подає каву, підписує документи і так далі. Це і повноцінний менеджер із заключенням договорів, із оплатами, перерахунками, частковою бухгалтерською діяльністю. Там дуже велике коло обов'язків. І на цьому підприємстві навчилася дуже багато. І десь на третьому році або четвертому році роботи Радехівському цукрі на одній з нарад мені запропонували займатися професійною сторінкою Facebook цього підприємства. Але це тільки був початок Facebook. Після того почалася різна маркетингова діяльність. Ну, люди зазвичай думають, що маркетинг – це реклама. Але реклама – це тільки один з інструментів маркетингу. Там починається робота від продукту, від місця, де він продається. І, ну, дуже багато різної цікавої роботи. І маркетинг – це така робота, яка поєднує в собі і такі аналітичну роботу, статистичну і творчість. А я по натурі людина творча, як і, напевно, кожна жінка, тому мені це дуже подобається. Віднедавна я переїхала в Тернопіль жити в червні, а з 1 серпня стала приватним підприємцем. Таки переїхала до Тернополя. Переїхала. Так, мріяла, мріяла. Так, я мріяла дуже жити в Тернополі, колись я закінчила тут педуніверситет. І часом мрії збуваються дуже дивно. Якось вже, напевно, коли я залишила цю думку про Тернопіль, склалися всі обставини так, що з'явилася можливість переїхати. І ніби з однієї сторони було важко залишати Чортків, тому що дуже люблю це місто, там 18 років мого життя, всі друзі, все звичне. Знаєте, навіть таке, як для жінки свій перукар, своя манікюрниця і так далі. Так, це теж, це всі було дуже важко залишати. До декого спеціалістів я їжджу дотепер, хоча живу в Тернополі. Але я таки рішилася і переїхала. І зараз я бачу, що в зв'язку з тим, що я стала підприємцем, це краще для мене, тому що розширюються мої можливості тут. В Чорткові я б, напевно, частини можливостей не мала. І я продовжую працювати з цим підприємством, з яким я працювала. Мене з Радехівським цукром маю на увазі. У мене з'явилися нові клієнти. І фотокнига – це теж просто випадковість. У мене в житті є дуже багато випадковостей. Напевно, через те, що я взагалі відкрита до життя, я приймаю людей в своє життя. Я знаю точно, що всі приходять для чогось. І якщо навіть ця людина може якомусь докорисна, може хтось мені, а хтось приводить до мене інших людей, які потім ну, так, якісь відіграють значні ролі в моєму житті. Тому що насправді, як згадати різні випадки з мого життя, то дійсно і диво часом відбувається. Здається, що так бути не може.
із керівником фотокниги ми познайомилися на майстер-класі по СММ. Мені постійно потрібні нові знання, я дуже до них відкрита, я люблю вчитися, хоча, здається, ніби... Я коли закінчила університет, я найперше, про що я думала, чи мені хватить знань. Де я в 22 роки думала, що я буду вчитися все своє життя. І дивлюся, що далі, то я вчуся більше. Ну, як не будеш вчитися, то просто втратиш, не встигнеш і не доженеш. Ми познайомилися на майстер-класі, через якийсь час мені поступила пропозиція працювати з цією компанією. І коли я прийшла до них в офіс, коли я побачила ці книги, перше моє запитання було, чому я про це до сьогодні не знала. Це настільки цікавий продукт, це настільки, ну, ми зараз з вами переглянемо ці книги, ну, я просто в них закохана. Напевно, добре працювати там, якби мені прийшлося працювати десь з якимись запчастинами до автомобілів, мені б, напевно, не вийшло. А от фотокнига, я люблю фотографуватися, в мене багато фотографій, зараз час такий, що у нас є соцмережі, ми всі це показуємо. Тому з фотокнигами мені працювати дуже цікаво, приємно, я задоволена дуже цією діяльністю. Ви стільки, мені аж, знаєте, шкода вас перебивати, стільки інформації, все так цікаво. Давайте перейдемо все-таки до фотокниги, так? Які є види фотокниг? Якось вони поділяються, так? Тому і за розмір, мабуть, і за якість. Я навіть не знаю, я, напевно, почну, коли я починала іноді з людьми говорити про фотокниги, люди часто думають, що це дуже дорого. Але вартість фотокниги починається від 199 гривень. Це не дуже дорого. Ось така книжка, наприклад, ось ця. Це є поліграфічна книжка. Чим вона відрізняється від інших, які я зараз розкажу? От, по-перше, вона має з боку склейку, і коли ми відкриваємо цю фотокнигу, вона не розкривається на 180 градусів. Інші фотокниги, ці наступні, про які я буду говорити, вони відкриваються. І ця фотокнига друкується на крейдованому папері. Це типу глянцевого журналу, але дорогого. Це є не фотопапір, це є крейдований, але вона і має низьку ціну. Інші фотокниги, це є слімбук. Теж зараз покажу. От дивіться, оце є слімбук. І в слімбуці фотографія відкривається на 180 градусів. Тут можна надрукувати повністю на весь розворот фотографію, ну, таку велику, великого розміру. Взагалі, ну, фотокнига – це якби сучасний альбом. Але для того, щоб, от ви ж не покладете в альбом фотографії різних розмірів. Мусиш купляти фотоальбом для того, щоб були всі однакові. А фотокнизі будь-які можна, наприклад, зробити і цілий колаж, тут можна розмістити і 5-6 фотографій, можна одну на дві сторінки. І це є слімбук, це є середня вартість фотокниги від 399 гривень. Теж оця... ціна, то абсолютно адекватна. Тому що якщо сьогодні надрукувати кілька фотографій і купити альбом, і це все туди скомпонувати, то воно вийде значно дорожче. Так, але коли береш в руки фотокнигу, ну, я не знаю, як всіх, але в мене особисто, я просто в захопленні. Я приходжу в шоурум компанії постійно, і я приходжу, і я іноді попадаю на роботи клієнтів. І кожен створює свою унікальну фотокнигу. Я кожного разу дивлюся і захоплююся, ну, як можна таке чудо зробити. І вони, ну, настільки красиві, настільки гарні. Мені здається, що дуже багато людей просто не знають про те, що існує такий продукт. Це прекрасний подарунок, це такий спогад. Ще, знаєте, навіть мені хочеться сказати про те, що коли ми збираємося на такі родинні вечори, сімейні, от Різдво, Пасха, збирається родина за столом, приходить момент, коли молоде покоління хоче щось знати про своїх бабусь, дідусів, прадідусів. Так постійно. От. Витягуємо альбоми, розглядаємо фотографії. Оці фотокниги – це є шанс залишити себе, спогад про себе на майбутнє покоління. Так, тому що ми в основному тримаємо все в телефоні або в комп'ютері, потім ламається сервер. Звичайно. І все пішло коту під хвіст. Загубилися там сотні фотографій, зроблені за останній рік. Звичайно. Так, тому це насправді дуже гарно. У мене недавно був випадок, я маю старий телефон, яким вже не користуюсь, напевно, рік, і він лежав. І там була одна інформація, яку я хотіла взяти з цього телефона. Ну, телефон цілий, справний, нічого йому не було. Я відкриваю цей телефон, включаю, а він просто вже не реагує, він включається. І я зрозуміла, що всі мої фотографії, які там, вже втрачено. Старий комп'ютер, теж сама ситуація. Діти росли, і всі фотографії все втрачено. Так, все загублено. Тому що як? Комп'ютер є, десь він десь там стоїть, але ніхто вже туди не добирається. І от я, коли прийшла в цю компанію працювати, першим моїм кроком, ну, і це була і умова керівництва, зробити свою фотокнигу. Свою фотокнигу. Так? Супер. Це минулорічна фотосесія гарно. З дітьми, і я зробила її сама через онлайн-редактор, це не складно, тим більше є відеоінструкції, можна зателефонувати до менеджерів, які допоможуть на кожному кроці.
Так, як створити, зараз ви розкажете, але ще про цей вид, мабуть, так? Так, це найдорожча сказати. Фотокнига, вона називається класична. Зазвичай такі фотокниги використовують як весіль, роблять як весільні фотокниги, тому що ну, після весілля теж зберігаються фотографії, якщо на комп'ютері, ну це теж ситуація тимчасова, доки той комп'ютер працює і так далі. Можна зварити таку, оця фотокнига, це дитяча фотокнига, це тут перші роки немовлятка. Ну, вона дуже красива. І ця фотокнига відрізняється від слімбук, вона теж розгортається на 180 градусів, але отут фотопапір, він склеєний на двох сторін, і посередині йде пластикова така вкладка. Вона буває різної товщини, можна тоншу, можна грубшу. Це практично вічна річ, правда? Можна сказати так. І такі фотокниги, вони ще дуже гарні на такі дорогі подарунки. Тому що, знаєте, іноді такі бувають моменти, коли ми йдемо там на день народження до людей, які все мають. Ну так же ж є. Йдеш до людини, яка має все, що ти тій людині можеш подарувати. Так. Ти можеш подарувати емоції. Отаку згадку, отакий спогад. А можна взагалі, знаєте, зібрати фотографії, наприклад, з соцмереж, правда? Звичайно. І зробити отакий подарунок, щоб людина навіть не знала. Так, зробити клас. Такий приємний сюрприз. І на фотокнизі можна писати, можна якісь дописувати речі, можна, якщо, наприклад, там друзям робиш, чи подрузі, якісь приємні згадки свого життя, якісь моменти. Потім пройде 10-20 років і... Ну, ця книга подарує точно приємні емоції в якісь такі моменти, коли і, напевно, і не сподіваєшся. Однозначно. Ще хочу розказати, що є оці фотокниги, вони мають різні обкладинки. Обкладинку можна робити тканину, от як от на цьому зразку. Це взагалі, це просто, мені здається, вищий пілотаж. Так, оце є такий комплект, це весільна фотокнига, це обкладинка. Ком'якенько. Дуже приємно на дотик, різних кольорів. А до неї йде ще така коробочка, тут флешку можна класти, якщо там більше фотографій, тут можна покласти флешку. Ще практикують, коли роблять, от, наприклад, весільні альбоми, і до весільного альбому роблять два, наприклад, подарункових маленьких альбоми для батьків. Тому що батьки теж хочуть бачити своїх дітей і гарні фотографії. Тут теж є приклад, наприклад, маленької такої фотокниги, маленького розміру. Вона теж красива і теж така, має всі ці самі якості, але вона така кишенькова маленького розміру. І це теж інша якась вже. Так, а ця фотокнига, це от показано зверху, що вона буває в тканині. І тканина, ну, зверху можна, ну, вибір, супер, знаєте, просто, вибір величезний, так, величезний. На смак того, хто замовляє. А скільки по часу триває виготовлення такої книжки? Ну, спочатку ви заходите через сайт, через онлайн-редактор. Так, давайте дійсно так алгоритм дії. Що зробити, як її замовити. Так, як замовити. Після того, як ви вже зрозуміли, що є такий чудовий продукт, і ви можете його зробити, ви можете зберегти свої фотографії надовго, ви шукаєте через пошук сайт «Фотокнига Тернопіль», «Фотобук Плюс», заходите на цей сайт. На сайті є, є розділ «Старт». Почни там онлайн-редактор, «Старт», заходите на цей онлайн-редактор, і там дуже важливою умовою є зареєструватися, тому що якщо не зареєструєтесь, просто потім може бути втрачено. Ви заходите і створюєте фотокнигу під свій дизайн, під свої бажання. От тут є форма, де зареєструватися. І після того, як вже відправили макет для менеджерів, вони перевіряють. Якщо є якісь помилки, все, ну, може фотографія якісь виходити за межі, чи ж таке, менеджер повідомляє через електронну пошту. Можна при будь-яких запитаннях набрати до менеджерів, і вони дадуть відповідь на всі запитання. Якщо ви от хочете це зробити не в робочий час, наприклад, ввечері людина працює, можна залишати всі запитання через Інстаграм, через Дірект, через Месенджер, можна на електронну пошту писати, кожне запитання буде опрацьовано, можна залишити телефон, тоді менеджери зателефонують. І вже після того, як макет відданий до друку, від 3 днів виготовлення фотокниги. Тернополяни мають великий бонус в цьому, тому що офіс компанії знаходиться на Чорновола 13 в центрі міста, і можна прийти зайти. Подивитися, а обрати. А от за кордону можна замовити? Можна замовити. Є постійні клієнти з Італії, з Іспанії, з інших країн Європи. Це в основному українці, які живуть за кордоном, які знають про цей продукт, вони замовляють. І так можна міжнародною службою доставки доставити. Слухайте, ну це просто, просто дуже зручно насправді. Це сучасні технології дозволяють справді зробити все на будь-якій відстані, але важливо те, що ви можете отримати. Ви можете отримати ось таку, таку чи таку,
книгу із своїми спогадами, спогадами свого життя. Пані Світлано, мені було надзвичайно приємно сьогодні з вами поспілкуватися. На жаль, наш час вже завершено. Мені теж Але приходьте було. До цікаво. Нас обов'язково. Цікава і ваша історія, і все те, що ви пропонуєте. І я бачу по вас і розумію, що ви неймовірна жінка, вам все вдасться, тому що стільки енергії, запалу, емоцій. Приємно. Я вам бажаю успіхів. А вам, друзі, дякую, Надя, і вам також. А вам, друзі, хочу сказати, щоб ви залишалися з нами, тому що далі буде. Далі продовження.